Сад, это за именинник проснулся. Данка. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, наш Танюшка. Happy birthday to you. Малышка, тут, эй! С днём рождения! Процесс надувания шариков именинник контролирует. Папа где-то там. Супер процесс. Да? Вот так вот. Стирку надо было. Пацаны займаются делами. Вот все, целый тазик картошки. Щетками. Ноу-хау. Ну, це Жека мені так розказував. Шарики, половина в нас полопалась. Так що будемо ще доклеювати, у нас осталось, звісно. Ну, вітер був дуже сильний і таке робилось. Так що, будемо ще в порядок це все проводити діло. Шашличники. Кальянчики, півашники. Ну! Оце тільки про себе нічого не почув. Про кальянчиків, про півашників. Шашличник. А про шашличник. Тобі він каже. Це ти опасні речі робиш. Ага. Це мотоцикл, аж машину ще надо. Повний автопарк. Ого, та тут. З днем народження, бабушка тебе вітає. Коляски? Коляски, кроватки. Нічого себе, музика з днем рождения. Да. Ого, молодец, молодец, сестра, молодец. Я вже впертися. Вот це то да. А потім вони з ним грали. Все, машинка. Красотуля. Новенька така кружечка. Она маленькая. Так диви уже, как ему там хорошо. Давай вперед. Так он стоит, не ходит там сидеть? Да, он стоит. Да, он стоит. Держись. Би-би-би-би-би-би-би-би. И возить тебе удобно. Все, Даня, на улице теперь так. Пошли. Такие шарики сами классные, да? А что там написано? Вы бы дыхать сидите на гравице. Наш маленький принц. Сам, пішли. Каже, дайте мені разок. Багато-багато шариків. Коровка тікає? Це жирафі. Це жираф. Каже, у вас жираф, а в мене коровка. Диви, навчиш щас. Неправильно. А знаєте, про що він найбільше зараз думає? Шарики. Про шарики. Да. Ну все більше на шарики дивиться. Скажи, ні, правда, я думаю, як попрацювати. Так як ти тут по факту в гостях, ми тобі поміряємо, це не даром. Приїдеш в Краков, ще одну. Тобі паровозик. Раз. Раз поміряємо. Раз. Ну і костюман, щоб ти у нас модний був. Вау! Днем рождения! А приедешь с Краковом? Да! Днем рождения! Ой! Приедешь в Краков, там тебе еще один подарок ждет большой. Мы тебе не скажем, что. Чув? Ваш комментарий. Кажи спасибо! Ты там шарики какие-нибудь! Шарики! Все ждут еда! А Даня шарики. А нам шары нужны. Шарик. Шарик. Ку-ку, с днем народження. Тут хорошо, потолок не высоко. Танюшка. Ну вот, год уже прошел. Надо почаще собираться, да. Буде один місяць, буде два місяці, буде три місяці. І кожен місяць в Польщу, так? Ну що, Данька, рости большой, будь здоровим. На радість родителям, дідам, бабам і всім на зависть. З днем рождения, сонечко! День рождения!
Пусть это радости и веселья, и чумового настроения, самых преданных друзей. Таня! Оба она. Молодец. Мне почулась Таня. Да. Таня. Таня, дайся Таня. Дивися, у нас сьогодні третій тост на твоєму день народження. Третій п'ять – це за кохання. Ми надіємося, ти був від кохання. Ще якого? Ще якого? Так що ми п'ємо за тебе. Яко шаленого. За, да, від шаленого кохання. Кохання. Аж випригує. Рости здоровий, багатий і щасливий. Спасіба. На радість. Батькам, дідам, рідним. Спасибо. Всього тобі самого найкращого. Будь щасливий. Ура! А буклішка то де? Ура! Ура! Даня, твоя буклішка то де, каже? Ще років, років 17, підожди. It's your birthday, your very own. Gather around people. Sing along, 'cause it's your big birthday, get in line. Put your hands together and we'll have a good time. We'll eat chocolate cake and ice cream too. We'll stay up late and hang out with the crew. 'Cause it's your birthday, your very own. Put your hands together and sing along. Хто катається? Папа, акуратно. Хто в більярд собрався грати? Типа, да, типа. Конечно. А самі бачили просто по телевізору. Под колесом. Хто кальян курить? Нормально, да? Клубника найдена! Хто там біжить? Хто це там діти? Скажи, таке літо, що я в кожусі хожу. Таке літо. А папа, а папа. Норі вєй. Рік, а я, щоб правильно купити. Який шарик класний. Кайфуєте, да? Так. Да. Звісно. Кайфую. Природка, віддихають. Я все... Саша, бігай, мабуть, беру куртку, мені класно. А ну кажи, яка покажи клас. Якби це. Якби були суперники. Ну, вважається. Вважається. Це тут клубничку домашню буде їсти. Нічого себе. Ай, вкуснота. Ну не кривись, давай. Розпробуй. Давай зубками, зубками, там зубчик новий виліз у нас. Зубчик новий, бабушка кормить, конечно. Ай, ням-ням-ням. А машина, яка в тебе модна. Откусив клубничку? Аж ти який добра. Ням-ням-ням, клубничка, да. Ням-ням-ням, добра. А добра клубничка, да. Ай, добра, ай же ж добра. А хто це тут у нас такий юний більярдіст? Нічого собі! Молодець! Вау! Умничка! Дай папі, дай папі. Давай в дырочку сюди, раз. Молодець! Це чудо наше. Даніель! Даніель Завадський! Даніель Завадський! Даніель Поляцький! А де папа? А де папа? А давайте загадаємо желання. Встретиться в іншому колективі в такому же составі. 31 декабря в Кракові. Все у вас як все. Я надеюсь, будем нянчить же двох.
Давайте за исполнение желаний. Мене нянчить не надо, сам собі. Не допив. Саша. Корита з того бабушка. Все. Молодець. Ну це як щось є. За малими ребятами. Хто кашу не їсть, молочка не п'єт. Забадаю, забадаю, забадаю. Що там скажете? Оце тобі. А бабу, давайте одна людина. Ану, ану, ану. Мишка! Буде програміст! Айтішник! Скажи, я от этим буду, остальное все заработаю. Айтішник! Конечно! Айтішник! А потом? И ключики? Ну, и ключики третий. И что ше? Баблишка хапай. Да. Таня, дальше. Даша, давай. Все мы поняли. Давай, давай. Что дальше? Что ше? Ой, где моя мышка, скажи? Да. Мышку ты делаешь? Я ж то мышку полюбив, да? А ну давай, давай. Давай, что дальше? Смотри, что тут есть? Бабушка. Варюшка. Водитель отличный, который умеет готовить. Молодец. А что дальше? Чи малювать будешь? Что сомневаешься? Теперь уже пошло. Не, малювать не хочу. Денег ты не любишь. Закурил. Нет. Не оно. Не оно. Это не оно. В сторону отложим. Фотоаппаратик. Ну, это мама с папой, конечно. Юный блогер. Юный блогер. Скажи, что ржешь. Я перестал пекать. В хозяйстве все пригодится. Не говори. Я обминаю эту бумажку. Все, понял. Все, скажи, я же выйду. Путешествие, бабки и машина. Все. Все, молодец. А деньги он заработал. Ура! Программист! Ура! Вау, сколько внимания, Данечки! Книжку не положили. Дань, а давай так, танцуй, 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 то ты танцюристом будешь. Танцуй, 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 вау! Молодец! Так, это я буду. А ты не молодец. Я парю. Ладно, кто-то перетанцует. Кто выйдешь? Ты мне много сдал. Happy birthday to you. Happy birthday, Наня. Happy birthday to you. Раз, два, давайте. Ура! А теперь хай вот так робить. Молодец! Давай, Даня, дегустируй. Дегустируй. Поставь так ближе до него. Давай. Я не достану нас. А так. Нет. Ну, у нас культурный парень. Давай, давай. Це твій торт. Перший торт. А ти просто налили. Жень. Поки молотить, а ви давайте їжте. Щас. Жень, конячок. Ти що, кофе будеш? Ну да. Конячок будеш? Ні, не кофе. Я затомилася, то я спать. А ти його вже не їхав, поїхав. Та що я? Домашній. Ні. Смак. Це домашній? Ну як домашній, то рюмку дьорнути. О, щас.